Давай. Доброго ранку, Україна. Ми тут для того, стоїмо для того, щоб ви зранку вставали з теплих лежачок, пили гарячу каву, вели дітей в дитсадок. Ми стоїмо тут, щоб прогнати цю падлюку з кожного метра землі, щоб настав мир, щоб ми спокійно ходили на роботу і продовжували своє життя, радіти, ходити в кав'ярні, в кафе, в ресторани і спокійно далі продовжувати жити та процвітати. Поздравляю вас всіх з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим. Бажаю щастя, здоров'я і миру над головою. Слава Україні! Героям слава! Перемога за нами!